Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. І Родовський. І удар в ближній кут, власник без проблем. Забирає м'яч до рук. І Родовський з гострого кута. Там і Родовський грає на перехопленні. Удар точковий, стійка, добивання. Це удар Олександр Жук, добивання Юрія Бондарчука. Але ще одна нагода для КМВ. Можливо, найкращу першу таймі, яка була створена. Номінальними гостями і Родовський повертає на Бондарчука. Удар з гострого кута і м'яч у сітці. Бондарчук. Отож, Левчук біля м'яча. Розігрує Масюк, пробиває двом футболістам. Поміж, включає м'яч. Дуже швидко вдається відігратися гравцям Селюкс. Не замикає тут простріл на дальній стійці. Масюк рветься у контратаку, але підтримки в нього не було, тому довелося самотужно нестися вперед. Масюк, Поляков зворіт виходить, ворота порожні. І Масюк не влучає, необачно вийшов Поляков. Зараз Поляков, напевно, буде намагатися вперед. Масюк, м'яч і все. Не побачили. Нічия 1-1 у протистоянні Селюкс та КМВ. Обидві команди здобувають свої перші залікові бали, але... Доброго дня. Добрий день. Бойова нічия, напружений поєдинок. Які враження від матчу? Враження, скажімо так, у нас є таке відчуття неудовлетворенності, скажімо так, тому що ми могли зіграти краще. Суперник достойний. Суперник грав добре, видно, що вони професіонали футболу, але ми не дуже якісно підготувалися до сьогоднішнього дня, у нас не дуже потужний збір, у нас немає пару ключових гравців і, чесно, недооцінили, скажімо так, розслабились, могли грати набагато краще. Перший заліковий бал на цьому турнірі, які плани, задачі взагалі на весь турнір? Плани, задачі – це перемога. Ми минулий наш сезон починали з трьох впевнених перемог. Потім у нас все пішло вниз, і ми по факту завершили на четвертому місці. Зараз у нас перша гра, ви пам'ятаєте, це програш напружений, 4-0 відкотилися до 5-4, зараз нічия, і далі буде тільки по 3 очка в планах. Дуже дякую, всього успіхів. Дякую. Доброго дня, напружений матч, нічия. Які враження від матчу? Та загалом добрі враження, ми гарно зіграли, як на свій рівень. У нас команда не під якісь там задачі, ми не тренуємося разом. Багато хлопців тренуються в окремих командах, просто підтримують форму. Тому загалом бойова гра, все дещо вдавалося, дещо не вдавалося, але результатом задоволені, в принципі. Це перша гра, перший заліковий бал. Які взагалі задачі на цей турнір? Задач у команди ніяких немає. Ми друзями збираємося пограти. Друзями збираємося пограти в футбол, отримати задоволення. Тому у нас, звісно, хочеться перемагати, але ніяких задач як такових немає. Дуже дякую, успіхів.